Понад 3,5 тисячі одиниць озброєння та військової техніки отримали Збройні сили України цього року від «Укроборонпрому». Більшість устаткування нове і модернізоване. Це бронетанкова морська авіаційна техніка, ракетно-артилерійське озброєння, новітні піхотні вогнемети, системи ПВО, радіоелектронної боротьби та зв'язку. Ці зразки представлять на міжнародній виставці «Зброя та безпека», яка відкривається сьогодні у Києві.